Дніпрі встановили нові тарифи на паркування. Новий закон про електросамокати. Що змінилося для користувачів? У Дніпрі родина переселенців навчає танцям. Парковки у Дніпрі знову стали платними. Таке рішення 4 квітня ухвалив виконавчий комітет міськради. Нагадаємо, 28 березня суд визнав тарифи за паркування у місті незаконними. Позов подала платформа «Громадський контроль», яка судиться з міськрадою стосовно тарифів уже 5 років. Нині ж плату за тимчасову стоянку повернули. Змінилася, зокрема, вартість паркування у спальних районах. Замість 10 гривень за годину стала 5. Були запити щодо кількості паркомість на території міста, які обслуговуються для паркування. Також запит до інспекції з паркування було отримано статистику щодо кількості правопорушень на тих чи інших адресах по цьому місту. Після аналізу було зрозуміло, яким чином можна було все місто, яке обладнання майданчиками паркування, зонувати, і визначили коефіцієнти. У громадській організації платформа «Громадський контроль» вважають тарифи недостатньо обґрунтованими. Мають запитання і до компанії «Parked Service Group», які належать платні парковки у Дніпрі. Доглядати за парковками і облаштуванням парковок, наприклад, щоб там було нормально, не було ям і все інше, тобто була розмітка, має робити фірма, яка юридична особа, яка обслуговує ці парковки. А в Дніпрі дивним чином це роблять комунальні служби. Ще не опублікований повний текст рішення суду, який ми виграли по скасуванню минулого тарифу. Тобто не зрозуміло, які аргументи взяв за основу суд, які ми йому доводили. Відповідно, приймати рішення без повного тексту дуже дивно, тому що є велика вірогідність, що вони просто роблять чергове порушення. На човні рятувальники забирають людей із-під попленого будинку. Юлія каже, води у домі на момент евакуації вже було по коліно. Приїхала к мамі взяти собі речі, тому що речей зараз немає. Ми повернулися, просто уїжджали з дочкою. Ну, приїхали забрати, а тут так лихо почалось, да, дуже швидко, поки оделась, почала вийшла виходити, попитатися. Ну, вже більше по колено, ніж води, і дуже холодна вода. Роман вибирався із підтопленого будинку самостійно. З горища лодка, надували прямо на горище. Ну, а виною все время власті. Не захотіли робити ставок. Кольцо сливное, так що от тепер страдаю. Сьогодні вранці на околицях Краматорська прорвала дамбу на одному із водосховищ. Вода затопила вулиці та будинки місцевих жителів. На возвышенности живем. А там, конечно, по той улице я там шел, там аж туда затоплено. Підтопила вода і територію одного із місцевих підприємств. Затопила повністю базу. Вся робота стала. Теперь не знаем, что делать, когда нас тут спасут. Все затоплено, и подвальные помещения пока сейчас, а там на другой части базы, там первый этаж, там тоже по офису все затоплено. Комунальники за допомогою спецтехніки прибирають сміття, яке принесло потоком води. Люди, чиї будинки затопило, чекають у автівці на евакуацію. Я замерзла, тому що я промокла сильно. Дом затопило повністю по самий пояс. Пошло оно с улицы, с одного конца улицы, с другой конца улицы. Ну, мы думали, что оно как-то, может быть, уйдет в сторону, а оно, оказывается, моментально, прям моментально, в течение 5 минут уже все пошло в дом. Есть два ставка. Есть первый и второй. На втором есть кольцо, где, ну, где все прыгают и купаются. И там были трещины в нем. И через несколько дней оно все больше и больше. І от настав цей день, коли воно повністю рухнуло. Працюємо, рятуємо людей, переправляємо через підтоплення. Поліція на місці разом з ДСНС надає допомогу. Є пункт прийому 20-та школа загальноосвітня.
туди всіх бажаючих доставляємо. На місці аварії працюють усі підрозділи, які повинні тут працювати. Підрозділи ДСНС, підрозділи поліції. Багато осадки було за останній тиждень, і багато снігу таяло, і це привело к різкому підвищенню рівня води у водосховищі. Майже на 3 метри. За словами начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, всього підтоплено близько 260 будинків на 30 вулицях Краматорська. Через частково зруйнований водоскидний шлюз на Ставку відбувається неконтрольоване скидання води. Вікторія Алексєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов. Суспільне новини. Донбас. В Україні вступив в дію закон, який визнає електросамокати та моноколеса транспортними засобами. Юля разом із чоловіком вже 3 роки поспіль приїздить на набережну, аби покататися на самокатах. Подобається, бо це незвичайно, швидко та прикольно. І є, тим паче, велодоріжки, і ніхто не заважає. Тут можна, да, коли людей нема, розігнатись. Вечором складно, тому що багато дітей, собачок, всі ходять, теж їздять, катаються на дитячих самокатах оцих маленьких. Юля каже, що новий закон для неї особисто нічого не змінює, бо вона у будь-якому разі їздить обережно. Звичайно, це відповідальність в будь-якому разі. Мій чоловік з правами, хай катається, значить, по дорозі, а я буду по велотренажерним оцим відвіданих місцях кататись і все. Представник прес-служби патрульної поліції Павло Карманов каже, закон спростив оформлення аварій для поліції. Якщо подія раніше трактувалася як подія за участю пішоходів під час оформлення ДТП, то наразі транспортний засіб з електричним двигуном, з іншим транспортним засобом, якщо мається на увазі стала дорожньо-транспортна пригода, то це вже оформлюється подія як за участю 2 транспортних засобів. Ми запитали у жителів Дніпра, де, на їхню думку, можна пересуватися електросамокатами. По тротуарах люди ходять, по дорозі, ви ж розумієте, транспорт. Так що я би, знаєте, як сказати, можуть збити стару бабушку, яка йде, не бачить, по транспорту можуть їх збити. У нас же зараз, ви знаєте, як ганяють? Ну, мабуть, по тротуарах в определеній відведеній зоні, щоб не створювати аварійні обстановки на дорозі. І щоб на тротуарі, там, де ходять люди, теж не створювати аварійні обстановки. На спеціально відведеній інфраструктурі. Тобто а це потрібно, її потрібно створити. Ну так, аби щоб тротуарами. Пішоходів не дуже так заважало, так, в принципі. Обережніше, бо є дуже так летять і можуть збити людину так. Ну, обережненько так. Якісь мають бути, може, навіть окремі доріжки для цього, як велосипеди їздять, є окремо. За словами Павла Карманова, пересування такого транспорту по тротуарах законом наразі не регулюється. Але, ймовірно, на основі цього закону будуть створювати додаткові нормативні акти. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро. Кромлех у Новоолександрівці закопали задля збереження в умовах воєнного стану. Про це повідомила директорка Центру охорони історико-культурних цінностей Лідія Голубчик. Також минулого року дослідження пам'ятки подали у Держреєстр. Нагадаємо, у 2021-му археологи розпочали розкопки кургану, якому понад 5 тисяч років. Під землею знайшли близько 50 кам'яних брил. Тоді стало питання про захист Кромлеху від погодних умов. Утім, для цього потрібно було змінити документацію, зняти з держобліку курган і зареєструвати Кромлех. Облікова документація розроблена. Поки що ми проходимо процедуру порозумінь з Міністерством культури, значить, уточненням там різних інформацій. Ну, я думаю, що в цьому році наказ про включення Кромлеху в реєстр вийде. Ганна та Сергій Сахови мали у Краматорську власну школу сучасного танцю, яку відкрили за 3 роки до повномасштабної війни. Її відвідувало понад 100 дітей. 23 лютого 2022 року – останній день її роботи. Наступного дня місто обстрілювали росіяни. Краматорськ повністю мирне місто, і там ніколи, ну там один раз було –
15-му році, коли обстріляли касетами звичайне місто, яке собі просто жило і працювало, і потім ти чуєш вибухи. Наприкінці квітня минулого року родина переїхала до Дніпра. Обрали це місто, бо саме сюди виїхала частина їхніх вихованців, з якими зараз продовжують займатися на новому місці. Коли побачили вперше дітей, це був перерив у нас у 5 місяців, це був такий ковточок повітря. Одна з вихованців родини Сахових – 8-річна Вероніка Мережко. Ми всі з родиною виїжджали. У мене є котик. Його звуть Тіша, і він дуже боявся. Облаштуватися на новому місці, розповідає дівчинка, їй допомогли вчителі танців та частина колективу з рідного міста. Цю групу відвідують також дніпряни та переселенці. 12-річна Альбіна Нікуліна з Краматорська. Там вона займалася в іншій школі танців. Однак, дізнавшись, що у Дніпрі є місце, де збираються люди з її рідного міста, вирішила приєднатися. Я прийшла, бо тут була моя подружка. Просто вирішила спробувати, і мені сподобалось дуже. Настрій підіймають. У Дніпрі Сергій продовжив навчати дітей сучасному танцю. Ганна ж відкрила для себе новий напрямок – повітряна гімнастика. Дещо схожі, тому що тут також задіяна хореографія, але і такий новий виклик для мене – це робота з гамаками. Частина вихованців з Краматорська зараз за кордоном. З ними родина продовжує займатися онлайн. Кажуть, досвід таких занять маючи з початку карантину через пандемію коронавірусу. По закінченню війни планують повернутися у рідне місто та відновити роботу своєї школи. Перед їхньою студією у Краматорську влучила російська ракета, однак вона розташована у нижній частині будівлі, тому вціліла. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. У Дніпрі стартував набір учнів до перших класів, повідомили в департаменті політики міськради. Подати документи можна особисто або скориставшись електронним сервісом. Перелік необхідних паперів на сайті департаменту гуманітарної політики. У 2023-2024 навчальному році до перших класів набиратимуть учнів у 128 закладах освіти. Форма навчання дистанційна чи офлайн визначатиметься військово-цивільною адміністрацією та міськрадою в залежності від безпекової ситуації. Незважаючи, чи проживає саме у Дніпрі, чи це переселенець, який навіть не зареєструвався, що не отримав статус переселенця. Якщо ви знаходитеся за кордоном, все одно ви можете подати документи і потрапити до школи до першого класу. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то оригінал не потрібно передавати, вже коли ви будете офлайн, тут на місці ви приносите свої документи. Якщо переїхали особи з місць, де проходять воєнні дії, та в них немає документів, також можуть подаватися до школи. Ці документи, потім вже школа буде звертатися до опікунської ради. У Петриківській громаді створили центр волонтерської допомоги для бійців та переселенців. Крім того, в інклюзивно-ресурсний центр прийняли 6 малят з Бахмута, Слов'янська та Авдіївки. Перші люди звернулися з Харкова, вони дві сім'ї, і за консультацією. Потім, напевно, що вже дізналися інші і пішли таким потоком. Також ми створили психологічний хаб, який відвідують всі бажаючі, не тільки внутрішньо переміщені особи, це батьки, а також з дітьми своїми. Але і в нас жінки, які чекають своїх чоловіків, тобто консультативно, як-то працюємо, підтримуємо, проводимо ресурсні зустрічі. Директорка інклюзивно-ресурсного центру каже, з дітьми, що пережили окупацію чи бойові дії, працюють обережно. Одна дитина, хлопчик, він такий замкнутий був, і тільки десь стук-грюк, він зразу так, як-то напрягається. Ми зрозуміли, що дитина чула вибухи. Тобто, чим відпрацьовуємо? Звичайні корекційні заняття, де присутні всі напрямки, завдання різноманітні згідно віку, вони відсторонюють від думок дітей. Також у Петриківському ЦНАПі впроваджують нові послуги, аби допомогти ветеранам. Це, зокрема, призначення грошової допомоги, безкоштовний капремонт оселі чи заміна посвідчень УБД. Опрацьовується перелік, який ми будемо виносити на сесію, затверджувати і вносити як вже робочий момент. За нашими підрахунками, близько 115 послуг буде входити в цю комплексну послугу «Я ветеран». У Петриківську громаду входить 19 населених пунктів. Тут мешкає близько 24 тисяч людей. Софія Москаленко та Наталія Сподинець, Суспільне новини, Дніпро.